В Україні на 3 тижні запровадили карантин. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Кабінету міністрів. Зокрема, закриють усі навчальні заклади, заборонять масові заходи за участю понад 200 осіб, а спортивні змагання проводитимуть лише з дозволу міжнародних організацій, але без глядачів. Пам'ятаю, у ГГМ було складне життя. Кинув. Як у мене? Ні, гірше, а може і краще. Кинув жінку, хорошу зарплату і поїхав. В експедицію України? Ні. Там ти річ. Все, не розмовляй, будь ласка, краще мовчи. Тим більше таке. Вважаю, що час на карантині треба проводити з користю. Я от, наприклад, вчуся грати на гітарі. Потрошку. Як получається? Карантин в Україні, скоріш за все, продовжать. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Він сказав, що рішення щодо можливого продовження карантину прийматиметься в залежності від епідемічної ситуації в країнах Європи та на території України. Довгий час я мріяв поїхати в далеку подорож, щоб знімати дику природу, тварин. Придбав для цього багато обладнання, зробив багато планів, і всі зірки зійшлися саме на цей рік. Коли вірус замкнув нас по своїх домівках, довелося вивчати дику природу з балкону 4-го поверха. Тим не менш, це виявилося дуже цікаво. Головне, зрозумівши, що переміщення по світу зупинились на довгі місяці, я почав привертати більше уваги національним паркам України, їх дивам та проблемам, і в підсумку переосмислив те, що маю робити в майбутньому. Всім привіт, я Марко Голоневич, і я на карантині, як і всі люди. Що, Доню? Я маю перекусити трошечки? Давай, пісочок. Дуже дякую. Це що, був борщик? Так. Дуже дякую. Всім привіт. О. У нас на карантині з Марком з'явилася прекрасна можливість побути разом набагато більше, ніж під час гастролей. Угу. Давай борщу. О, вже борщик їмо. Разом з родиною. Так. І цінуємо те, що у нас є. Thank you.
кудись туди, в нікуди. Пальці вирівнювали, розслаблені. Поезія, теплі острова, смуглі таїтянки. Оце все в погляді мені, будь ласка, покажи. Багато смуглих таїтянок. Жужа, ти шли? Йдемо гуляти? Тут у нас така імпровізована буферна зона. Місце, куди можна ставати тільки, якщо ти вже взутий. Це оцей коврик. У нас тут є дві коробочки. В одній ми зберігаємо ключі і речі, які... Ну, і в другій, в принципі, теж речі, якими ми користуємося на вулиці. І в дім вони не заносяться, і час від часу ми їх дезінфікуємо. Взуття також. Після того, як я починаю вже збиратися, здягатись, то я вже обличчя руками не чіпаю. Ну, бо я чіпав ці речі до того. Київ став містом із найбруднішим повітрям у світі. Через сильний вітер у столиці виникла пилова буря, яка підняла верхні шари ґрунту у повітря. And the Oscar goes to... Київське небо. Яке вперше за 4 дні таке блакитне. Чисте. Можна дихати. Не закриваючи. Носа рукою. Коли одужаємо і всі одужають, то ми поїдемо у подорож. Або в Карпати, або до дідуся, або до бабулі Юлі. Так, обов'язково. Величезна проблема посилення карантину була в тому, що всі заборони, вони сумбурні, і ти не знаєш, що ще зміниться в твоїх обмеженнях. В ситуації, в якій ти абсолютно нічого не контролюєш, дуже виносить голову, дуже діє на нерви. Таким чином мої емоційні проблеми були досить швидко вирішені за допомогою кур'єрства, тому що поки я б сиділа вдома і не знала, куди себе діти, я фізично працювала. Привіт, мене звати Саша Буль, мені 31 рік і я музикант. Свій карантин я проводжу неподалік Чернівців. Якби не коронавірус, я напевно так ніколи не навчився вирощувати овочі, працювати на землі, працювати з рослинами і, чесно кажучи, не можу сказати, що це подобається мені менше, ніж музика. Теж отримую від цього величезне задоволення. Проводжу дуже багато часу на природі, що, в принципі, завжди любив. І так собі отут живу. В ізоляції без людей, але з природою. Карантин в Україні триватиме щонайменше до 22 червня. Таке рішення ухвалив уряд. Мотивували продовження обмежень тим, що нині країна перебуває на піку захворюваності на COVID-19. Отже, про значне зменшення кількості інфікованих говорити зарано. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Hold on,
Може, хай папа палітру порівніше тримає. Капітку. А вікно не відражає? Ні, зовсім не видно. Все, я думаю, ми закінчимо. Я теж все.